27 років всі обіцяли скасувати депутатську недоторканність, ми це зробили за один тиждень. Якщо ви такі розумні, так багато говорите і так ви читаєте закони, чого б ні чорта не робили? Маніпуляція. Проект закону щодо недоторканності народних депутатів України був внесений до Верховної Ради ще у жовтні 2017 року за ініціативи Петра Порошенка. Пізніше Рада спрямувала цей законопроект до Конституційного суду, який надав свої висновки 19 червня 2019 року. Згідно Конституції, голова Державної адміністрації міста Києва, відповідно, як будь-який голова адміністрації області чи району, складає повноваження перед новообраним президентом. З моменту, коли новий президент приймає присягу, всі голови місцевих адміністрацій складають свої повноваження. І у президента появляється право або призначити нового, або перепризначити того, хто був. Це його вибір. Неправда. Після обрання нового президента голови місцевих державних адміністрацій можуть продовжувати здійснювати свої повноваження до призначення нових голів. Про це йдеться у законі про місцеві державні адміністрації, а не Конституції, як каже Андрій Богдан. А ви знаєте, що ВВП за другий квартал 4,7%, чого не було раніше в Україні ніколи. Неправда. У другому кварталі ВВП зріс на 4,6%. Але така ситуація в Україні не вперше. Наприклад, у 2011-му ВВП України щоквартально зростав на 4,6%.